Ефір телеканалу «Вінтера» продовжують новини про головні події на цей час стисло. Вітаю. Мають власні земельні наділи, обробляти їх не можуть. У селі Шершні Тиврівського району власники паїв конфліктують з місцевим орендатором. Селяни кажуть, фермер порушує їхні права, платить мало, а коли справа дійшла до розірвання договорів, вдався до махінації. У ситуації розбирався Артур Колесник. На розмову з орендатором Володимиром Малютою прийшло півтора десятка осіб. Втім, фермер на зустріч не з'явився. Мені видали копію договору. Де ось договір, де в мене складений з ним договір. Тут, якщо можете бачити, не видно, нема мої жодного підпису. Я не знаю, як державна служба зареєструвала даний договір. Я до нього звернулася, віддай мою землю. Це моя земля, я хочу на ній працювати. Він, посміхаючись, нічого не говорить, просто говорить, їдь в суд. І я тепер не маю доступу до своєї землі. Я не підписала жодного документа. Свій забрати, в мене є дитина, щоб вона сама хоче жити в селі. Хоче жити в селі і обробляти її. Создати фермерське господарство і обробляти. Він не хоче мені віддати її. Я їм рекомендую звертатися до суду. Є орендар, є люди, які здали в оренду. Звертайтеся до суду. Якщо там щось порушено, права їхні, будь ласка. Володимир Малюта в телефонному режимі прокоментував ситуацію наступним чином. То, що це йде не від них, а це йде від таких самих, я то вам сказати, які хочуть десь влізти в землю взяти вони. Це не від людей, це тут люди ці не при чому. На сьогодні до складу Шершнівської сільської ради входить близько 1000 осіб, з них 200 пайовиків. Артур Колесник, Андрій Сулима, новини. У Вінницькій області відкрили притулок для тимчасового перебування жінок, які пережили домашнє насильство. Проект під назвою «За життя без насильства» реалізують за підтримки фонду ООН та обласної ради. Клієнтки у притулку можуть перебувати разом із дітьми протягом 3 місяців, де отримуватимуть психологічну та правову допомогу. Детальніше далі. Аби надати допомогу жінкам, які постраждали від домашнього насильства в сім'ї, у Вінницькій області відкрили притулок, в якому жінки можуть перебувати разом із дітьми протягом 3 місяців, каже психолог Тетяна Конарська. Одній людині треба 3 дні на те, щоб оговтатись, прийти в себе і вибудувати стратегію свого подальшого життя. Іншій людині може не хватити 3 місяців. Але ми за цей місяць, за тиждень, за день, що в нас має бути клієнтка, ми маємо її показати, що її життя в її руках. Ми маємо її дати зрозуміти, що насправді ресурси в неї є. Притулок має 20 місць, облаштовані кімнати з дитячими ліжечками, ігрова кімната, кухня, пральня. Дане приміщення обладнано системою сигналізації, є тривожна кнопка. Тут буде почергове цілодобове чергування. На реалізацію проєкту залучили 2 мільйони гривень із фонду народонаселення ООН. 380 тисяч гривень виділено з обласного бюджету, каже начальниця профільного департаменту Наталя Заболотна. Маємо вже підтриманий урядом проєкт від Державного фонду регіонального розвитку на утеплення фасаду, на облаштування прибудинкової території і на перший поверх, капітальний ремонт першого поверху цього приміщення. Цей проєкт 3,5 мільйони гривень. Комплексну допомогу постраждалим від домашнього насильства будуть надавати фахівці в кожному районі області. Це комплексне рішення. Воно потребує серйозної роботи і безпосередньо з сім'ями, і з тими кривдниками, які формують систему насильства в сім'ї. Я думаю, що ми підемо по шляху формування таких регіональних таких декількох притулків, які б могли б комплексно подивитись на цю проблематику. Ми працюємо над тим, щоб жінка, якщо таке трапляється, щоб вона зверталася, щоб вона розуміла, що це не соромно, що про це соромно має бути кривднику, а не жінці, яка опинилася в такій ситуації. Наталя Колодій, Олександр Базюк, новини. На Вінниччині з дитячого будинку втекли 2 неповнолітніх. Діти самовільно покинули центр опіки та піклування, розташованого у Вапнярці Томашпільського району. Про це йдеться у повідомленні прес-служби обласної поліції. Дівчата віком 15 та 16 років – це Світлана Васіна та Марина Пантелєєва. Наразі пошуки тривають, поліція звертається з проханням до громадян, які володіють будь-якою інформацією стосовно зниклих, повідомляти на 102.
Пікнік та прогулянка на теплоході «Південним Бугом». Для 50 дітей віком від 6 до 16 років, батьки яких брали участь в операції об'єднаних сил, організували дозвілля на природі. Така ініціатива належить колишнім військовим. У створеному форумі в соціальній мережі ветерани обговорюють ідеї, а потім втілюють у життя заходи з дитячого відпочинку. Емоціями юні вінничани поділились з Аліною Бабій. Ранок 29 травня розпочався для дітей-учасників бойових дій знайомством та подорожі Південним Бугом. Споглядає подільські пейзажі 11-річний Павло. Його тато служив у 93-й бригаді. Хлопець зізнається, без нього було важко. Потім, коли він повернувся, ми всі зраділи, його обійняли. І він нам сказав, чи хочете ви подорожувати по Україні. Ми, звичайно, згодились, і тепер ми з цією всією групою подорожуємо по нашому місту, на природі. Теплохід рухається Південним Бугом до Сабарова. Там на дітей чекають пікнік та рухливі ігри. Разом з сестричкою Поліною у ньому візьме участь 12-річний Вадим. Їх тато був розвідником в Авдіївці 2015-го. Нині він знову перебуває на сході. Мій тато після того, як захопив Авдіївку, ще був на кількох операціях. Мій тато врятував життя одному з воїнів, який підірвався на Ростяжці. Перед початком обіцяного пікніка діти кинулися до розваг, які їм приготували на березі річки. Для екстремалів – підйом по скелі, ходіння на дибах, сплав на катамарані. Я тут другий раз. Дуже класно, активний відпочинок – це добре для здоров'я. Спортивні змагання та рухливі ігри для всіх інших. Точно в цій влучає з дробовика 9-річний Максим. Я найперше з усіх розваг обрав стрільбу із дробовика, але я планую попробувати всі розваги, які тут є. Такий відпочинок для дітей організували учасники бойових дій за сприяння Департаменту молодіжної та соціальної політики. Ми вже традиційно робимо пікнік для наших дітей, наших побратимів, для учасників АТО. Забрати їх на природу, щоб вони трошки розвіялись. Тим паче сьогодні останній навчальний день вже закінчився. Для дітей це свято, то нехай воно і розпочнеться зі свята. Після активних розваг усі будуть ласувати обідом. Пікнік триватиме до вечора, а по закінченню заходу теплохід доставить дітей назад у місто. Аліна Бабій, Юрій Якубенчук, новини. У водоймах купатись небезпечно, тож плюскаються у фонтанах. Вінницькі школярі розпочали сезон літніх канікул із розваг у водограях міста. Наші кореспонденти побували на проспекті Космонавтів. Сухий фонтан облюбували містяни після реконструкції мікрорайону. Враження дітвори від такої забави пропонуємо послухати далі. Скоро поїдемо на море, поки фонтанів будемо купатися. Ми сюди прийшли, тому що вже більше часу стало. Тут прикольно і тут класно купатися. Фонтан нормальний. Він красивий, мені подобається. Я на Стельмаха, наприклад, живу, але ми дуже любимо цей фонтан, це дуже чудове місце, ми любимо тут, так би сказати, тусуватися. Ми тут були 1 вересня і закінчуємо школу також так. Тут. І саме цікаве, що ось батьки не знають, що ми зараз тут купаємося і що ми дуже мокрі. Що ж полотенце з дому викрили? Більше новин у випуску о 19:00. Залишайтесь на телеканалі Вінтера. Дякую, що дивились.